Ще 11 числа цього місяця я був в місті Щастя, їхав по дорозі Куп'ян-Святове, добрався до самої ТЕЦ Щастинської. Що я бачив по дорозі? Це ж та траса, яку фактично зі сторони Луганської області заблоковано. Я нарахував, я не брав автомобілі, які ви завезли зерно, я не брав автомобілі, які везли вугілля. Я рахував тільки автомобілі, 40-тонники, 36-тонники, 40, які везли пальне. Так от, мені на зустріч прослідувало 17 автомобілів, які везли пальне, контрабандне. На зворотньому шляху я обігнав 8 автомобілів. Із них один, який віз спирт. Оце вам яка блокада. Це, я говорю, від... Ще раз нагадайте, коли це було? Це було 11-го... Ну, марта. Березня. 11 березня, зрозуміло. Що я цим хочу сказати? Блокада, там із перших, як був постійно контрабас, він так і буде. Його перекрити буде дуже тяжко. Сергій, але давайте поточнимо. Це було до рішення СНБО ще. Але вже той час, коли півтора місяці, діяла блокада активістів та політиків. Так, тепер дивіться, від цього, що сталося, програла вся Україна. Програли всі, фактично, політичні сили. Програли прості українці. Програли ті українці, які залишилися на окупованих територіях, адже вони зараз фактично рішенням РНБО, от, ми фактично зупиняємося на цьому місці, і країна за 3 роки не підготувала їм ні місця для переміщення, не забезпечила їх робочими місцями і так далі. Тому що зараз підприємства закриваються, їм потрібно було сім'ї кормити. Як вони? Вони сюди не поїдуть. Вони поїдуть на заробітки в Росію. Ні, поповнять ряди тих самих банформувань. Ми поставили людей, наших українських людей, поставили там в таку позицію, що вони будуть нас ненавидіти. Ну, на жаль, то складно не погодити. Звісно, вибір у них невеликий. Але ну, хто їх, і навіть та саме ОПО-блок, він програв в тому, що він втратив свої виборці. От і все, всі програли.